Слідчого нацполіції, який продавав секретну інформацію до Росії, затримали співробітники ДБР за попередніми даними. той збував відомості з обмеженим доступом, що зберігаються у спеціальних автоматизованих системах. За такі послуги слідчому заплатили 16,5 тисяч гривень. Його пов'язали під час отримання грошей. У ДБР встановили, що це далеко не перший факт отримання винагороди правоохоронцям.